Допомогти медикам та воїнам. Доброчинці волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську придбали два генератори, які відправлять на Донецький та Запорізький напрямки. Обладнання придбали за кошти, виручені під час благодійного аукціону. Волонтерським штабом «Українська команда» був оголошений аукціон-збір. Суть збору полягала в тому, що люди донатили кошти, і на ті кошти ми придбали генератори. Значить, серед наших лотів є картини, є прапор з бригади ППО 116 бригада. Також є підписані рукавиці Віталія Володимировича Кличка. Наш збір не є закінчений, він продовжується. Просто зараз в Україні є потреба нагальна в тому, що є проблема зі світлом в генераторах. І ми вирішили терміново купити генератори і відправити на схід. Це обладнання отримає один із медичних закладів Донеччини, а також військові, що нині захищають Україну на Запорізькому напрямку. Волонтер Роман Хомен зазначає, це дасть можливість лікарям та воїнам виконувати свою роботу навіть без електроенергії. Чому важливо саме зараз не зупинятися? Не зупинятися важливо ніколи, поки ми не переможемо. Але саме зараз в нас є проблеми в енергетиці, і тому ми відправляємо генератори для того, щоб люди могли працювати та захищати нас. До слова, цьогоріч доброчинці волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську придбали та передали близько 20 генераторів.